Вже змонтовано всю контактну мережу та підключено струм. Тролейбуси запустили, аби на практиці перевірити цілісність мережі та її функціональність. Рух електротранспорту вулицею Лазурною планують відкрити до кінця 2019 року. Тролейбусна лінія на Миві вже знаходиться на прикінцевому етапі її будівництва. Фактично збудовані вже всі зупинки, благоустрій виконаний, контактна мережа вся теж змонтована. Змонтована перша черга тягової підстанції, тобто один трансформатор змонтований, який вже під навантаженням стоїть. Тобто вже контактна мережа вся з електроенергією. І сьогодні мала бути здійснена поставка другого трансформатора, який є по суті своїй резервним. І от саме на цей час він має монтуватися. Ну, я в силу того, що зараз сесія міської ради, не був на об'єкті, не можу точно сказати, але мають сьогодні монтувати другу чергу трансформаторної підстанції. Вчора вже проїхав перший тролейбус тестово по вулиці Лазурній. Таке маленьке свято. Я думаю, що вже на наступному тижні ми проведемо другий тест. Ще раз проїдемо на цьому тролейбусі, подивимося, як там все працює. І якщо питань не буде, то всі можливості «Миколаївелектротранса» прийняти собі на баланс лічильники та запустити маршрут будуть.